И назад. Вот так вот. Что за?
история. Вот я потянулся. Не на голове. Мы? Подожди. Переходимо до сумочки нашого тренування. Джувазі. Старшим його працює Ушира Ріо Кардемочі, молодший Кардемочі. Чи? Погнали. О, цей повинен працюємо. Ну,
Валерій Васильович, Коп'юхо. Перша група в нас працює з другим варіантом. Перша група, молодша група, вийшла на перший варіант. Жди! Трошки змістіть вас до Шумена. Так, щоб ви не заважали до одного. Це добре місце, хлопець. Будь ласка, дівчата, хто буде приймати водні процедури? Пас. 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 Yeah.
Пошли!